Мої вітання. Мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Ця праця – спроба зібрати і певною мірою чітко класифікувати так звані речові докази минулих століть, щоб на цьому підґрунті отримати зв'язану розповідь, поєднуючи всі достеменно відомі факти, що дасть змогу у повній мірі скристалізувати простір середньовічного приватного осередку окремого помешкання англійської родини у часи середньовіччя. Так можна позиціонувати крізь сторіччя погляд, сформований ще Віголе-Ле Дюком, який народився у Франції, Париж 1814 року та помер 1879 року. Він переймався цим питанням у 1858 року, а аж до 1875 року його найбільш відома праця «Життя та розваги у середньовіччі». Величний том, написаний ним у часи, коли людство почало захоплюватись історією. Розглядаючи англійський інтер'єр, який формується у часовому проміжку 400 років, і починає він свій шлях у добу середньовіччя. Кожні 50 років у цьому періоді знаменуються суттєвим удосконаленням будівельної справи та дизайну. Зауважимо, що в часи середньовіччя було доволі істотне класове і соціальне розрізнення населення не тільки в Англії, але й у всьому середньовічному світі. Після виокремлення певного історичного шару виникає запитання, що саме сталося у ті часи, які поштовхи спричиняли до певної діяльності суспільства. Для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно зазирнути ще далі, у часи англосаксів. Адже з перекладів їхніх описів історики зрозуміли одну цікаву річ. У англосаксів будівельна діяльність і теслярська праця були тотожні. І тільки у 6 столітті, коли виникла потреба відродження будівництва кам'яних споруд, з появою християнства ці речі почали відокремлювати. Ще трохи пізніше, після вторгнення короля Вільгельма, в звичку до людей увійшло будівництво кам'яних домівок. Місцевість Будбі-Пагнел, житловий будинок, 1180 рік. Конструкція таких будинків мала два поверхи. Перший поверх використовували як приміщення господарського призначення. Проте головним завданням був захист господаря вночі. Саме тому вхід у будинок влаштовували тільки на другому поверсі. Перший мав вигляд кам'яного куба без отворів, а до другого прилаштовували дерев'яні сходи, які можна було швидко підпалити за небезпеки. Попри те, також є архітектурні знахідки, які вказують, що будували їх кам'яні монументальні сходи, але набагато рідше. Наступним головним питанням кам'яних будинків того часу було опалення, адже клімат англійського острова не дуже сприятливий для людини взимку. До того ж, тисячі років тому клімат був значно прохолодніший. У тій місцевості рішенням цього питання було облаштування часткового кам'яного перекриття між першим і другим поверхом. Таке рішення дало змогу мешканцям влаштовувати вогнища у житловому відділенні споруди, завдяки чому опалення надавало сприятливі умови в зимову пору року. Іншою спорудою, яка неодмінно повинна була бути споруджена у межах володінь однієї сім'ї, був гостьовий будинок. Це дерев'яна споруда – місце, де господар розважав своїх друзів. Саме ця споруда є архаїчним виявленням англійського холу. Окрім того, в цьому будинку, що мав тільки один поверх, господар споживав їжу з усією родиною. Особливість такої споруди – розміщення віконних і дверних отворів досягнуто результату додаткового утримання тепла. Запобігаючи хаотичному руху вітру у приміщенні, господар облаштовував отвори тільки на одній стороні будівлі. Це унеможливлювало
пориви вітру є зниження температури у помешканні після його опалення більш тривалий проміжок часу. Особливо у іншій частині холу, сприяючи раціональному використанню палива і виходу диму від вогнища. Подальшим етапом еволюції стало те, що нарешті у 13 столітті двоповерхове приміщення господаря поєднали з приміщенням для відвідувачів гостей родини. Таке рішення кардинально вплинуло на дизайн інтер'єру у наступні століття. Із успіхом поширилось по всьому острову, включно із ворогуючою Шотландією. Цікаво також зазначити, що попри об'єднання цих двох споруд, приміщення будували ще багато років з різних будівельних матеріалів, один з каменю, а інший з дерева. Таку прибудову робили обов'язково зі сторони входу у будинок господаря, таким чином, щоб сходи були розташовані у приміщенні холу, які почали будувати з підвищеною стелею на рівні двоповерхового будинку господаря. Приводом для цього послужило зменшення в суспільстві і особливо у стосунках родин більш спрямованої ворожнечі, а також будівельні досягнення у спорудженні двоповерхового житла, які дали змогу створювати дерев'яні прибудови до безпечного кам'яного помешкання. Планування такого приміщення змінилось із нескладного чотирикутника на більш складну форму Г або Т подібну. Таке ускладнення планування сприяло подальшому розвитку будівельної справи. Приміщення вже не обмежувало чотирма стінами і відповідно до того змінилась складність розрахунків. Збільшення теоретичного підґрунтя до початку будівництва стало поштовхом до подальшого розвитку. Ця праця стала настільки складною, що її не могла виконувати одна людина. У суспільстві швидко з'являються нові потреби для виконання цієї справи. Долучаються тодішні сучасні спеціалісти. Так чи інакше, пов'язані зі справою будівництва – вимірювачі, сервеєри, архітектори або навіть такі вільні митці, як художники. Наслідками не в повній мірі професіонального вирішення будівельних справ стало виникнення великої ймовірності похибки. Коли виконували вимірювання, яке дуже важливе для подальшої побудови споруди та інтер'єру, ще однією поганою тенденцією був істотний вплив замовника на процес проєкту, що призводило до методичного копіювання. Частенько без права на новаторську ланку або урахування геодезичного розрахунку. Значну увагу у таких спорудах того часу привертають віконні та дверні отвори, а саме їхня форма та матеріали будови стін і перекриттів. Для влаштування отворів використовували дерево або набагато рідше скло. У вікнах того часу використовували тільки кам'яну і свинцеву палітурку, раму, і хоч це було дуже дорогим задоволенням, англійці не мали іншого шляху в умовах північного розташування своєї землі з переважною малою кількістю сонячного світла. Саме тому розміри вікон, які в наш час залежать від площі приміщення, на той час робили максимально великими, проте з урахуванням безпеки. Зазначимо, що при великому розмірі вікон будівники встановлювали додаткові кам'яні, рідше дерев'яні, перемички у центрі та по бокам великого вікна. Щодо дверей, то їх виробляли залежно від розмірів господаря, переважно це формати сучасного стандарту. 800 на 2100 мм для звичайного проходу та 1200 на 2300 мм для головних порталів. Матеріали у будівництві використовували традиційно, як і усюди у світі, на той час переважно з деревини та й каміння. Саме будівельний камінь, як ще його називали за часів господарювання римлян на цій землі, мав форму 240 на 120 мм. Що цікаво, ця форма також відповідала римському стандарту. Каміння вкладали насухо циклопічним шляхом з домішками хаотично колотого дрібного каміння, або інколи рівно і майже ідеально підігнано на зразок сучасних кахлів. Хоча скло і цегла вже існували на той час, проте застосовували їх дуже рідко, бо вважали винятково дорогими будівельними матеріалами. Та все змінилося після появи в Англії гугенотів, французьких протестантів на початку 16 століття, які дуже стрімко поширили технологію виробництва скла і цегли по всій Англії. У нових, на той час сучасних будівлях, як і раніше, простір для господаря організовували на другому поверсі,
Його планували більшим від попередніх, і тепер він мав назву Солар. За змістом це була спочивальня господаря. Під цим приміщенням на першому поверсі розташовувався так званий парлор – приміщення для вирішення ділових справ. Слід зазначити, що до цієї миті все, що відбувається в оздобленні інтер'єрів, не так суттєво. Та більш виражене розшарування суспільства вносить свої зміни. Це призводить до того, що у заможних громадян з'являються прислужники. Зрозуміло, що люди наймити й робітники у окремого господаря не могли мешкати разом із ним в одному приміщенні. Виникла потреба будинку для таких людей, і наступним постало суттєве питання зв'язку. Вночі і врано вранці. Адже робітники не могли зв'язатися з господарем та виконувати необхідні потреби і запити, коли це потрібно. Рішенням цього добового процесу праці стало чергове приєднання споруди, де мешкають робітники. До будинку господаря з протилежної сторони від холу, приміщення, прийому їжі та відвідування у тих або інших справах родини. Таким чином утворилося остаточно сформоване планування англійського традиційного будинку, на прикладі Котейн Манор графства Сомерсет біля 1480 року. В ті часи будинок отримає яскраво виражену форму планування літерою H, або українське N, де центром усієї споруди опиняється хол приміщення, у якому відбувається найбільша комунікація ділових процесів середньовічного побуту. Невдовзі у холі з'являється ще одна прибудова на вході у будинок, яка виконує функції сучасного тамбуру, тобто додаткового приміщення для отримання тепла у помешканні з великою площею. Розглянуте планування стає настільки успішним, що займає провідну ланку в архітектурі Англії того часу по всій країні. Такий стан справ утримується до 16 століття, переважно завдяки збагаченню населення. Саме таке планування на той час вважалося показовим і відповідало панівному положенню в суспільстві Англії. Дане традиційне помешкання пересічного середньовічного англійця – це все ще той самий чотирикутник із прибудовами, великою стелою, вогнищем і сходами. Конструкція побудови внутрішнього простору, яка налічує всі вище перераховані об'єкти, у середньовічному холі переважно у більшості помешкань спостерігається асиметрія або певний брак симетрії. Ця деталь разом із композицією, що кардинально впливає на узагальнений вигляд всіх елементів у помешканні, почне з'являтися саме у 15 столітті. Незважаючи на це, так чи інакше, урочиста атмосфера інтер'єру з часів англосаксів до цього часу значно збільшується. Доречною до такого простору у цей час виявляється популярна в народі професія мінестреля, подорожуючого поета, музиканта, співака, такого собі гуляки-розбишаки. Реакція на те в інтер'єрі миттєво з'являється окреме місце для мандрівників, які б могли не тільки розповісти новини навколишнього світу, але й чудово розважити родину господаря. Таке місце може бути ергером, кутом, облаштуванням у центрі холу, біля сходів або на сходах. Це формує яскраво виокремлено святкове приміщення, щоб приголомшувати відвідувача своєю внутрішньою архітектурою. Приватний будинок, місцевість Хатерінгтон, Лістершир. Виокремившись поміж інших течій середньовічних процесів формотворення простору у світлі багатьох націй, ми отримуємо більш ніж стилізацію, народжується повноцінний архітектурний стиль. У цей час дух середньовіща переповнює всю Англію, формуючи вільне споріднення нового і старого. Звісно, якщо ми озирнемося на більш давні часи і роздивимося всю побудову цього шляху, побачимо цікаві речі. По-перше, засадами такої побудови стала місцева живільна пізноготична стилізація. Саме вона увібрала в себе будівельну практику з використанням нових будівельних матеріалів. По-друге, наступним чинником у створенні народного стилю було освоєння італійської форми, використання каменю і тектоніки Нідерландів і Німеччини, включно із використанням фахверкової конструктивної побудови.
Дуже важливо розглянути ці речі, озираючись на світові тенденції в архітектурі, бо в той час, коли Англія усвідомлювала свій народний стиль, в Європі відроджувалося мистецтво продавньої Греції, і ця течія згодом нахлинула настільки потужна, що змила все народне у дизайні окремих країн усього світу, формуючи нові потужні напрями і тенденцію у світовому мистецтві. На той час англійський стиль – це поміркованість у деталях, стислість форми, відчуття традицій, святковість і дотримання принципів пропорційності. Ці інтер'єри більш за все притаманні приміщеннями з високим рівнем стелі, де багато вільного простору. Попри те, тотожній образ помешкання створює навколишню атмосферу спокою, затишку і загальненого комфорту. Цьому також значно сприяє англійський текстиль, якому притаманне якісне пошиття, традиційний малюнок і певне кольорове вирішення. Існує думка, що інтер'єр англійського приміщення повинен включати у своїй загальній побудові сприйняття кривих ліній. Такий інтер'єр приголомшує своєю дотриманістю щонайменших деталей у просторі, звертають на себе увагу виокремлені пропорції зображень та, звісно, багато різноманітне використання коштовної деревини. У приміщенні обов'язково виражена архітектура, зокрема завдяки таким деталям декорування, як карниз, пілястри, притаманні античній архітектурі, що було домінуючою у цій місцевості у часи римського панування. Використано метал, латунь, переважно у меблюванні, це може бути фурнітура. Головним чином розуміння зручності і комфорту завжди сприяло розвитку, не відрізняючись цим фактом від попередньої Римської імперії. Місцевість Сінєрц, Раство, Кент, рік побудови 1490. Тому слід визнати, якщо одна культура поширена на певній великій території століттями, де єдиним шляхом для виживання на цій території є розвиток, великою мірою завдяки тому, переважною більшістю будинки не відрізнялись один від одного, маючи в своїй побудові плану чотирикутну форму. Однак уже в наступному культурному прошарку ми бачимо подальший розвиток, що призводить до якісного візуального творення нового простору. Даний приклад концепції дизайну інтер'єру, який побудований на основі здобутих знань з англійського мистецтва. Починаючи з 1400 року і до 1500. Дизайнер Онівченко Антон народився в Україні, Київ, рік народження 1987. Увібравши ці складові, які існували до того часу, українські забудови не припиняли розвиватися домівки селян і робочого класу. Відповідно до побутових потреб, що увібрали в себе всі традиції, яких позбавилося прогресуюче місто впродовж багатьох століть. За виконаними ескізами можна розібрати головні складові побудови такого інтер'єру, де звертає на себе увагу фактурна кам'яна підлога з плиткою та характерним середньовічним малюнком. Варіанти виготовлення тиньку для оздоблення, від чого залежав колір та фактура стін. Підняті догори фахверкові елементи побудови конструкції будинку, де переважають готичні форми та загально перемежовуються об'єми конструкції побудови човнів. Отримана конструкція повинна була втримувати не тільки декілька шарів деревини, але й ізолюючий шар, який запобігав проникненню вологи. Така побудова даху та конструкції впливала головним чином на матеріали, які застосовувались для будівництва. Стін, оскільки на території Англії знаходилась значна кількість різноманітного пісковику. Для використання його як основного будівельного матеріалу задля закладання основи споруди. Головним чином ці складові дають змогу вперше на території Англії засвідчити виникнення стилю, побудованого на ґрунті стародавньої фахверкової архітектури, увібравши, окрім усього іншого, довершені форми німецьких і французьких фахверкових споруд. Відмінна головним чином саме побудова фахверкової конструкції приватного житла. Віконні і дверні отвори виокремлюються, підтримуючи вертикальні форми загального вигляду. Завдяки особливостям будівельних сумішей утворюються певною мірою ознаки створення житла населення країни за умов ізольованості від зовнішнього середовища континенту Європи.
приблизно 4 століття, що також торкається є від 1400 до 1500 року, що розглянуті як вирішальні в кінцевому варіанті формування стилізації Хелфтімбер. Камінь і деревина – як основні будівельні матеріали. Простір являє собою яскраву мозаїку кольорів минулого, у поєднанні яких ховаються предмети декору, що відіграють з цього кута зору виключно другорядні ролі. Такий потужний характерний ефект від кольору також утворюється завдяки використанню природного світла. Більш жовті відтінки світла, кольорові поєднання впливають на емоційне сприйняття. Такі кольори завжди були певним психофізіологічним чинником, який поглинув усю похмурість середньовічного інтер'єру. Яскраво-червоний пурпур, бірюза, хвої та насиченість зеленого переплітаються з коричневими відтінками деревини. Переважаючи останні, здатні змусти пригадати повноту аромату справжнього англійського дерева. Це естетична ознака вирішального ствердження текстилю як одного з головних матеріалів, оздоблені не тільки холу, але й всього середньовічного будинку. На противагу яскравим барвам бачимо брутальну кам'яну підлогу з підґрунтям, але досконало обробленою пісковику та сланцю. Цей матеріал створює значні труднощі під час переміщення холом, якщо його не вкрити рослинними, цинковими або плетеними виробами, як це робили у середньовіччі. Неопосередковане значення для дизайну приміщення має сервірування обіднього столу, посилюючи характер стилів, утворюючи певний настрій і доповнюючи або навпаки виокремлюючи кольорові рішення. Створення акцентів у таких місцях завжди містить основні принципи побудови. І хоч це місце не здатне в повній мірі вплинути на всю стилізацію, проте воно одне з головних у приміщенні кожного холу. Металевий посуд поєднано із міцною металевою конструкцією на стелі. Виразні фурнітури й рами декорують вікна та вказують на їхню функціональність. Металеве оздоблення надає певної довершеності, дає змогу насолодитися дрібними деталями простору. Відштовхуючись від цих двох матеріалів, проходив увесь процес створення образу інтер'єру. Це зображення виокремлює свої композиції сходи, які з першого погляду мають дещо недосконалу, неправильну і складну форму. Така конструкція зовнішнього вигляду існує з урахуванням, що за проєктом під час побудови використовуватимуть багато різних частин старовинних елементів деревини. Саме це створюватиме притаманний англійцям образ заощадливості власникові інтер'єру. Окрім головної конструкції, на ескізі привертає увагу старовинне оздоблення билиць. Також зазначимо, що за допомогою використання в головних конструктивних частинах інтер'єру аутентичних речей відтворюється більш оригінальний образ простору стародавнього походження. У цій композиції добре можна побачити наявність традиційної дерев'яної скульптури, текстилю і нескладного меблевого оздоблення. З цього зображення видно, як гобелен гармонійно вписується в інтер'єр приміщення. Його колір підібрано таким чином, щоб акцентовано доповнювати тьмяні барви середньовіччя. Розглядаючи різкі фактурні переходи, на штукатурці отримано відчуття недосконалості часів середньовіччя. У цьому місці більш чітко забезпечено кольоровий акцент, звернувши увагу на текстильну складову інтер'єру. Додатковий ескіз – простір під сходами, де розміщено побутові речі, можливо вино або їжа, речі для обміну, текстиль. Ще притаманною ознакою часу у будь-якому приміщенні середньовіччя вироби із тканини знаходили своє місце. На цьому ескізі в центрі розташовано композицію з готичної лави і більш посередньої конторки об'єктів меблювання, які використовували головним чином для вирішення справ або проведення особливих зібрань усієї родини, а можливо навіть громади. Загалом такі місця у холі в часи середньовіччя також були місцем проведення проповідей мандрівних священників або розповіді різних історій мандрівників-мінестрелів. На фоні середньовічних меблів виразний вигляд мають фактурні килимки, вироблені з рослин разом з іншими квітами й вінками, що надавало особливого свіжого аромату квітів. Нині добре видно оздоблення сходів, яке утворено з дощок різноманітного часу виробки й породи.
що утворює характерний барвінок брунастих кольорів. У межах ескізу є дерев'яна шафа, а на ній розташовано керамічні глечики, книжки, внизу, можливо, сундук. Усю композицію довершує кована еральдична лілія, яка виконує важливу роль вираження прихильності до певних володарів. Анелії 15 століття, часу, коли приналежність до правильної родини визначала майбутній занепад або розквіт майбутнього усього власного роду. На другому ескізі більш виражений загальний вигляд сходів. Нині можливо легко визначити їхню важливість і поєднання з іншими елементами. На зображенні дерев'яна і металева скульптура, зразки зброї, гальдичні позначки і середньовічне освітлення. Фактури рослини немовби перетікають на другий поверх. Цими сходами на стіні привертає увагу дерев'яна поличка. Скоріше всього, елемент чогось більшого, значного. Переважна більшість дерев'яних виробів функціональні і виконують не тільки декоративну функцію, але й практичну. Сходи оздоблені балясинами у формі птахів і змій. Великий опунь має функцію підтримання кронштейну, завершення орчикових арок з горобцями, що дивляться донизу. Образ кола рослин, гілок, шишок природної нескінченності, посередині якої живе людина. Таке формування загальної ідеї простору є виразною концепцією, створеною простим людом, що протягом багатьох віків споживе природні матеріали. Саме це декорування, що було використано у побудові ескізів, більш виразно завершує простір на кінцевому етапі його побудови в реальному житті. Войовничі часи замків із їхніми неосяжними просторами та прохолодою каміння доба релігійного фанатизму, яким був просякнутий побут кожного селянина. За переконаннями багатьох англійців, середньовіччя будувати домівки необхідно надійними і стійкими. Ці переконання загалом вплинули на побудову подальших формувань інтер'єрів. У цей час зароджувалися нові ремісничі осередки, які намагалися вижити, утворити певні статки для полегшення життя своїм майбутнім нащадкам. Однією з популярних течій була готика, яка розквітла в Англії зовсім новими архітектурними барвами, та було виявлено в повній мірі у майбутніх поколіннях епохи Тюдорів. Загалом розвиток оздоблення англійського приватного житла, опираючись на стиль Half Timber, слугував хорошим підґрунтям для подальшого своєрідного відродження англійського мистецтва. Будинок створений у стилі Half Timber, графство Кент, Англія. Якщо ми розглянемо один з останніх залишених із тих часів незмінним проявів забудови приватного англійського середньовіччя, нам доведеться вирішити у графство Кент та Суфолк, де ще з тих часів залишилися приклади середньовічних приватних будинків стилю Half Timber. У конструкції деяких з них наявний кам'яний фундамент і несучі конструктивні частини будинку викладені з каменю, тобто ті особливості забудови притаманні тим часам. Тільки архітектура цих будівель вціліла, їхні інтер'єри зазнали значних змін, та головне, що можна окреслити, дивлячись на ці будинки, це поєднання фактури, матеріалів, мурування, вигляд деревини, спосіб виконання, з'єднання балок і вхідні отвори самого будинку. Притаманна доволі помітна схожість в окремих елементах із проектами приватних фахверкових будинків, виконаних у Франції на території Нормандії. Роздивляючись інтер'єри, виконані в цих будинках, де простір здається не таким великим, як сама будівля, переважно через насичене наповнення, яке виконують побутові речі, самобутні витвори прикладного мистецтва тощо. Роздивляючись цей простір більш детально, можна побачити реставровані вікна, несучі балки, конструкції. Кахлі на підлозі, цегла мають таманну фактуру, а на стінах будинку тинь. Де не трапляються приклади використання рослинних матеріалів, характерна неохайність виконання у своєму поєднанні дає змогу побачити довершені образи середньовіччя стилю Half Timber.